Добрий вечір. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. «47 хворих на грип перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. 9 військовослужбовців з Хмельниччини загинули під час оборони Донецького аеропорту у січні 2015 року. Нову пісню про Хмельницький презентували на офіційному закритті різдвяного ярмарку. 47 хворих на грип перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Серед них 28 дітей. Про це розповіла завідувач дитячого відділення Вікторія Леньга. У 5 дітей та 9 дорослих діагностували ускладнення на пневмонію. За статистикою Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України, за третій тиждень січня в області зареєстровано 5801 хворих на грип та гострі респіраторні інфекції. Діти до 17 років – 3588, госпіталізовано 243 особи. Більше у сюжеті Тетяни Ворожцової. Хмельничанка Тетяна Фандера з 18 січня перебуває з трирічною донькою у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Потрапили в суботу, температура була 40 градусів, а діагноз грип зараз такий. От так викликали швидку і приїхали сюди, і так нам вже дали допомогу. Вже трошки краще, але ацетон у нас є, так що ми ще будемо перебувати. Нас взяли аналізи і підтвердився діагноз, що це грип, і температура вже у нас майже 5-й день була, так трималася до 40 градусів, це поки не дали допомоги і вже нам краще стало. Завідувач дитячого відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга каже, найбільше хворих – це діти з обласного центру. Ми знаємо, що у пацієнтів грип А, і, як правило, це пандемічний H1N1. Грип типу А, він завжди веде себе більш агресивно, і особливо небезпечний є субтип H1N1, тому що він, ну, як і будь-який вірус грипу, але H1N1 частіше, як інший, можливо, має здатність викликати у пацієнтів розвиток пневмонії, яка може розвиватись на будь-який день від початку хвороби, і це, звичайно, ускладнює перебіг захворювань. В нашому відділенні на лікуванні перебуває 28 осіб. Це діти різного віку, починаючи з дітей до року і закінчуючи віком 14-15 років. Більшість з них – це діти хворі з діагнозом грип. І тенденція до того останні дні йде, що кількість пацієнтів з діагнозом грип зростає. Ситуацію із захворюванням на грип щотижня моніторить у Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України, розповідає лікар-епідеміолог Лариса Калінер. Жінка наводить статистику за третій тиждень 2020 року. З 13 січня по 19 січня. От за цей період зареєстровано 5801 захворювання на грип та гострі респіраторні інфекції серед населення області. Це на 30% показник захворюваності на 100 тисяч населення, на 30% нижче порогового рівня. Тобто ми знаходимося по рівню захворюваності в межах сезонних коливань. Епідемії нема. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні загиблих захисників ДАПу вшанували у різних областях України. У столичному аеропорту Бориспіль на згадку про кіборгів били в дзвони музичного інструмента, який зробили з гільць артилерійних снарядів. Як він звучить, чула Дарина Коломієць. Сурми розпочинають церемонію вшанування пам'яті кіборгів, які 242 дні захищали Донецький аеропорт. Є історики, які будуть аналізувати, вони вже працюють над тим. Є люди, які продовжують боронити, є люди, які будуть звинувачувати когось у чомусь. Але головне, що є надія. І ми сьогодні, ми військові музиканти, ми цим... Це не виступ, це вшанування.
Бориспільський аеропорт відкриває всеукраїнську акцію вшанування. О пів на дев'яту національний президентський оркестр спільно з ансамблем хору і пісні Збройних сил України виконують танок лицарів. Музичних творів у програмі 4. Особливе місце в акції належить ось цим дзвонам війни. Їх виготовили з 10 гільз 152-міліметрових артилерійських снарядів. Гільзи від бойових снарядів, які були випущені по нашому ворогу. А ми творчі люди, сказали, ми зробимо такий музичний інструмент і будемо бити в нього, поки не закінчиться ця війна. А потім ми передамо його в музей. Таке вшанування в Борисполі проводять п'ятий рік поспіль. Кажуть, оркестр, який гратиме наступного року, починає готуватись від сьогодні. Близько 9 ранку пам'ять загиблих захисників України вшанували і в Міністерстві оборони. Дзвін пам'яті пролунав там 50 разів. Володимир Зеленський разом із родичами полеглих у боях за Донецький аеропорт поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Батьки загиблих на Донецькому литовищі кіборгів Смольниччини також перебувають в Києві на запрошенні Міністерства оборони України, розповів начальник прес-служби обласного комісаріату Олександр Севастьянов, який супроводжує батьків. Сьогодні, значить, на цю акцію приїхали, зокрема, батьки загиблих Смольницької області, значить, таких військовослужбовців, як Марковський, Коношенко, Лозвінський, Зубков. Зокрема, треба нагадаю, що старший лейтенант Зубков, герой України, саме сьогодні, 20 січня, рівно 5 років тому, 2015 році, значить, він загинув під завалом Донецького аеропорту. Міністр оборони зустрівся з батьками, вручив пам'ятні знаки їм і вислухав їх якісь побажання, прохання. Бої за Донецький аеропорт розпочались навесні 2014-го. 242 дні тривало протистояння між українськими армійцями та проросійськими терористичними угрупованнями. На час їх завершення старий і новий термінали Донецького литовища були повністю зруйновані. 20 січня, рівно 5 років тому, там загинуло 44 бійці. Це найбільше за весь час протистояння. Загалом в боях за Донецький аеропорт Україна втратила 200 людей. Це воїни Збройних сил України і добровольці. Такі дані вітчизняного Міністерства оборони. Рішення відводити українські сили ухвалено 21 січня 2015-го. За незламність українських військових прозвали кіборгами. Дарина Денисенко, Дарина Коломієць, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Військовослужбовці з Кам'янець-Подільського, Дражнянського, Староконстянтинівського та Шепетівського районів загинули під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році. Про це розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталія Дзекар. Моя колега Анастасія Збродова поспілкувалася з військовим з Хмельницького, який був начальником штабу добровольчого українського корпусу 7-го батальйону. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться у підсумковому випуску новин. Тридцять перший фестиваль «Зимові візерунки», присвячений 101-й річниці Соборності України та пам'яті колишнього керівника ансамблю «Подолянчик» Юрія Гурєєва, розпочався сьогодні о 17-й в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва. Хореограф народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчики» Лариса Гурєєва розповіла, цього року в фестивалі, крім «Подолянчика», візьмуть участь зразковий художній колектив «Усмішка» Донецького палацу дітей та юнацтва міста Білозерськ та зразковий аматорський театр танцю «Барви» Полтавської першої музичної школи імені Платона Майбороди. Зі слів Лариси Гурєєвої, завтра о 13-й відбудеться концерт «Дружби», післязавтра о півдні концерт «День злуки» – це «Братерства день» та закриття фесту. Нову пісню про Хмельницький презентували на офіційному закритті різдвяного ярмарку в обласному центрі. Музичну композицію «Ми над Бугом» представив гурт «Станза» з дитячим хором школи мистецтв «Райдуга». Як відбулося офіційне закриття різдвяного ярмарку в Хмельницькому, дивіться далі у сюжеті. Ми над Богом, ми під Богом, ми назавжди твої доньки та сини. Зараз дитячий хор школи мистецтв «Райда» востаннє репетує виконання пісні «Мій над Бугом» перед виходом на сцену. Учасниця колективу Анна Головчук каже, перше співатиме на сцені з рок-музикантами. Це наш перший досвід. Нам випала дуже велика честь виступити з таким гуртом, як «Станза». Фронтмен гурту «Станза» Андрій Жубар розповідає, на сцені Хмельницькому виступати найприємніше. Будемо дарувати настрій нашим хмельничанам, незалежно від того, що з одної сторони сьогодні і така сумна трошки
подія – це закриття різдвяної ялинки, але нам дуже приємно зустрітися з нашими земляками і подарувати їм такий заряд драйву, позитиву. І разом зараз з дітками з нашого хору, міського хору «Райдуга». Андрій Журба додає, цього разу виконують свої пісні у незвичному для гурту стилі. Ми вже вдруге виступаємо в такому зменшеному складі, тому що сьогодні ми співаємо не звичайні для себе версії своїх пісень, а танцювальні ремікси на них. Різдвяний ярмарок працюватиме ще тиждень після офіційного закриття, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромозяков. Ми надіємося, що можливо ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом вона виглядає набагато ефектніше, тому в принципі сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену вже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати. Артем Ромозяков додає, у 2020 році запланували проведення більшої кількості культурних заходів. Ми будемо робити і багато, скажімо, таких загальних заходів в середмісті, і кожен зможе долучитися, ну і потім вже буде джазовий фестиваль. Ну і, звичайно, підтримуємо ті заходи і ті фестивалі, які і минулі роки підтримували. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельницькі тхеквондисти Софія Сікорська і Анна Калугіна стали чемпіонами відкритого Кубку Литви з тхеквондо ВТ в Вільнюсі. Їхній наставник, заслужений тренер України Сергій Пісоцький розповідає, крім двох золотих, хмельничани Тимур Дичаківський і Володимир Мак здобули дві бронзові нагороди. За словами тренера, це перші здобутки хмельницьких тхеквондистів у 2020 році на міжнародних змаганнях. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!